Новинний тиждень стартує на телеканалі «Віка». В студії працює Євгеній Шматько. Спершу коротко про головне. Загибель 7-річного Андрія Лясова вивела черкащан на вулицю. Активісти незадоволені і темпами розслідування, і статтею, за якою воно проводиться. Черкаська обласна прокуратура, схаменіться! ДТП з неуважності. На черкаському перехресті легковик збив мотоцикліста. Уманським хасидам загрожує кримінальна відповідальність. 200 паломників могли підробити результати тестів на ковід, повідомила ізраїльська поліція. Справжнє свято баскетболу подарували місцеві мавпи фанатам. Загибель 7-річного Андрія Лясова вивела черкащан на вулицю. Точніше, під стіни обласної прокуратури. Там небайдужі вимагали справедливого розслідування справи. Активісти незадоволені і темпами розслідування, і статтею, за якою воно проводиться. Далі репортаж Олександра Іващенка. Черкаська обласна прокуратура, схаменіться! Зробіть щось цим нелюдям! Такі емоції сьогодні під стінами обласної прокуратури. Мітингарі впевнені. Вікторія Лясова, які інкримінують недогляд за дитиною і невчасне звернення до медиків, відбулася простим переляком. Мовляв, за такі речі потрібно карати жорсткіше. Тобто те, що інкримінують черкащанці, не відповідає скоєному. Перекваліфікація статті, ви вважаєте це нормально? Не влаштовують мітингувальників і темпи розслідування. Люди впевнені, справу затягують навмисно. 9 суток. Ми ждемо. Що ми ждемо? Батьків сюди, матір. На мітингу присутня і рідна бабуся загиблого хлопчика, яка стверджує, її онука регулярно били. Але вона позбавлена можливості довести це. Жінка переконує, слідство не помічає справжніх винуватців трагедії і звинувачують доньку і зятя в застосуванні фізичного насилля до дитини. Нас, крім служби в справах дітей, є ще служба сім'ї та молоді. Коли я приношу характеристику батька негативну, грозяться судом тій людині, яка цю характеристику підписала. Зважаючи на резонансні справи, учасники мітингу вимагають зробити її більш відкритою, а судові засідання взагалі транслювати онлайн. У разі першої ж нагоди і можливості розголосити ті чи інші відомості у цьому досудовому розслідуванні, відразу суспільство буде про це повідомлено. Представник прокуратури не виключає, що статтю перекваліфікують. Мати та відчим дитини перебувають у Черкасах і з ними проводять слідчі дії. Олександр Іващенко, Сергій Косенко. Віка новини. Майже 1500 хасидів, що напередодні перебували в Умані, повернулися додому з коронавірусом. Ізраїльська поліція також повідомляє, що 200 паломників могли підробити результати тестів на ковід. Якщо ця інформація виявиться правдивою, хасидам загрожує кримінальна відповідальність за підробку документів, шахрайство та, власне, поширення інфекційного захворювання. Загальна кількість в майже 30 тисяч паломників та нескладна математика дозволяють зрозуміти, чи не кожен 20-й хасид повернувся з України інфікований коронавірусом. Тим часом в управлінні охорони здоров'я Черкаської облдержадміністрації стверджують, в Умані жодного спалаху хвороби не зареєстровано. Далі про колодязь, що став фатальним для 45-річної черкащанки. Жінка загинула прямо на власному подвір'ї, упавши в криницю. Подія сталася в селі Грищенці, що у Черкаському районі, напередодні. Рятувальники прибули на місце події та дістали тіло із 15-метрової глибини. Деталі повідомляє прес-служба головного управління ДСНС у Черкаській області. Не помітив одностороннього руху і збив людину. На перехресті вулиць Надпільна та Митницька водій «Шкоди» збив мотоцикліста, який саме рухався на швидкості по зустрічній. Легковик намагався з'їхати у двір, але не впорався із зустрічним рухом і зіткнувся з двоколісним. Зараз мотоцикліст, він же потерпілий, перебуває у третій міській лікарні. Закрита черепно-мозкова, струс головного мозку і, ймовірно, перелом променевої кістки. Медики надали допомогу на місці і доправили до третьої лікарні, вже госпіталізували його. Який вигляд повинен мати ідеальний осінній ранок у Черкасах, патрулювання поліцейськими на самокатах та врятоване життя? Дивимось, що черкасці цієї доби обговорюють у соціальних мережах найактивніше. Українські поліцейські планують пересісти на самокати. Таку новину жителі міста обговорюють в одному з пабліків в Інстаграм. Поліцейські з Ужгорода стали першими, які почали патрулювання на колесах. Зараз це все проходить в тестовому режимі. І якщо експеримент виявиться вдалим, у наступному році планують запровадити таке патрулювання. Черкасці в Інстаграм підтримують новацію, пишучи: «Краще самокати, аніж пріуси».
На Черкащині сусідський собака напав на маленьку дівчинку. Цей випадок активно обговорюють на сторінці «Наша Черкащина» у Фейсбуці. Мама дівчинки висловила подяку за порятунок своєї доньки. Врятувала дитину жінка, яка відбила пса від школярки. Випустив собаку нетверезий сусід. Це, а також собака без намордника, збурило коментаторів. Черкасці пишуть: вигул собак без намордників недопустимий. Користувачі соцмереж перейшли від слів до справ. І напередодні навіть підтримали петицію про заборону вигулу собак без захисної амуніції. На Катеринопільщині невідомі поламали нові дерев'яні гойдалки та лавки. Читачі вимагають встановити камери, аби таких випадків стало менше. Є й ті, хто готовий застосувати фізичну силу з виховною метою і грозяться поламати руки хуліганам за псування майна. Бадьорий осінній ранок. Таким пляж Казбецький побачила черкащанка Світлана. На своїй сторінці в Інстаграм жінка часто ділиться фотографіями захоплюючих краєвидів та помічає красу у дрібницях. Пише: «Потрібно навчитися цінувати кожну хвилину життя та насолоджуватися ним». Неймовірна світлина черкаської локації зібрала 500 уподобань в день публікації. Поліна Дрінясова, Сергій Косенко, Віка Новини. Далі у нас спортивний блок, буде цікаво, не перемикайтесь. Справжнє свято баскетболу подарували місцеві мавпи фанатам. Два матчі за два дні. Такого в Черкасах не було давно. Усі перипетії двоматчевого протистояння з харківським «Соколом» бачила наша знімальна група. Менш ніж за 24 години черкаські мавпи провели два матчі проти харківського «Сокола». Перший матч завершився поразкою з близьким рахунком 68-75, однак вже наступного дня підопічні Максима Михельсона здолали харків'ян з рахунком 83-65. Головний тренер залишився задоволеним як результатом, так і якістю самої гри, особливо на фоні певних кадрових проблем. Я не знаю, який максимум цієї команди. Зараз ми граємо далеко не повним складом. Сьогодні, як і вчора, на майданчику всі 40 хвилин знаходився хтось із молодих гравців. Те, що ми з таким складом боремося і навіть перемагаємо, вселяє певний оптимізм. Новачок команди Родні Первіс провів результативний матч та здобув 18 очок для своєї команди. Однак сам він зізнається, що забиті м'ячі його не надто цікавлять. Я просто хочу створювати моменти для партнерів. Поки ми виграємо, мене не цікавить кількість забитих м'ячів. Я хочу бути хорошим командним гравцем, хорошим лідером, допомагати молодим гравцям ставати впевненішими, щоб вони були здатні грати в сезоні. Попри те, що команда грає не в оптимальному складі та тренується з новачками віднедавна, колектив вже має в арсеналі декілька непоганих комбінацій. Новоспечений капітан мавп Іван Ткаченко відзначає хороший мікроклімат в команді та якісну комунікацію з легіонерами. Вони дуже йдуть на контакт, ми їм допомагаємо з нашої сторони, вони нам своїх, ділимося враження, опитом. 18 вересня команда проведе останній матч передсезонки проти «Київбаскету», а вже 26 вересня для мавп розпочнеться новий сезон. В першому турі суперліги підопічні Максима Міхельсона прийматимуть столичний будівельник. Євгеній Шмутько, Максим Ткаченко, Віка Новини. На цьому у мене все. Більше новин є на нашому сайті. Залишайтеся на телеканалі «Віка». До наступного ефіру.